Війська НАТО на чолі з американськими бійцями можуть втрутитися у війну в Україні. Екс-глава ЦРУ Девід Петрус розповів виданню «Ель-Експрес», що це буде можливо тільки якщо Російська Федерація здійснить шокуючі та жахливі дії. При цьому армія, що захищатиме Україну, вважатиметься не силами НАТО, а багатонаціональною армією. Проте Девід Петрус вважає, що Путін не захоче ескалації конфлікту. Володимир Зеленський закликав українців ще відповідальніше поставитися до споживання електроенергії. Бо зараз від кожної свідомої людини залежить стабільність роботи енергетики всієї держави. Будь ласка, обмежуйте роботу техніки, яка споживає багато електрики, і особливо в години пікового споживання вранці та ввечері, цитує Зеленського РБК «Україна». У Румунії несподівано розгорнули 101-шу повітряно-десантну дивізію армії США. Це близько 5 тисяч бійців, що представляють одну з найелітніших з'єднань Америки. І зараз вони знаходяться за декілька кілометрів від кордону з Україною. Командувач однієї з бригад Едвін Матаїдес в інтерв'ю CBS сказав, що бійці готові зайти та захищати Україну в будь-який момент.